2000 тонн львівського непотребу на Коломийське сміттєзвалище. В суботу на екстреному засіданні міськвиконкому прийняли рішення захоронювати відходи зі Львова на Коломийському полігоні. Мої колеги з'ясовували деталі. Екстрене засідання Коломийського міськвиконкому відбулося у суботу близько 18-ї години. Саме там і розглянули лист звернення міського голови Львова Андрія Садового до мера Коломиї пана Слюзара з проханням допомогти з тимчасовим зберіганням твердих побутових відходів через ситуацію на Грибовецькому сміттєзвалищі у Львові. Шановний Ігоре Богдановичу, у зв'язку з бідою, яка склалася на території Грибовецького сміттєзвалища, звертаюся до вас з проханням допомогти з тимчасовим зберіганням твердопобутовими відходами, що утворюються на території Львова. Гарантую, що вся необхідна проплата за послуги зберігання буде здійснена у відповідний строк. Прошу врахувати, що обсяги ТПВ не будуть перевищувати 2000 тонн. Сподіваюся на вашу особисту підтримку та розуміння. З повагою, міський голова Львова Андрій Садовий. Міський голова Ігор Слюзар пояснює, не зміг відмовити львівським сусідам. Тим паче, що сміття беруть на тимчасове зберігання. Тобто, коли у Львові буде нове сміттєзвалище, цю ж кількість сміття вивезуть з Коломиї до міста Лева, пояснює Ігор Слюзар. Так, як і зобов'язується міський голова Львова перед всіма громадами, що допомагають містові Львові, він дає сміття і рівно в тій кількості після побудови свого сміттєзвалища він забере сміття з Коломиї. Чому виникло в суботу? Бо для них сталася проблема з одним смітником в області Львівській області. До 20 міст сьогодні у Львові забирає сміття невеликими партіями. Тобто ми взяли 3% від нашого річного захоронення. Олександра Базюк, член виконкому, каже, про екстрене засідання її не попередили. Сама про рішення колег дізналась із соцмереж. І коли сьогодні я подзвонила до секретаря Коломийської міської ради Кухтора Тараса, він мені сказав, що лист від Львівської міської ради прийшов в суботу, десь коло 3-4 години, і він мав тільки півгодини, щоб обдзвонити всіх членів виконкому. І він дзвонив до мене, тільки я була поза зоною досяжності. Але діло в тому, що я телефон тримала біля себе, в суботу я була вдома, нічого не робила. І навіть якщо би він дзвонив, прийшла би смс-ка, що такий-то телефон телефонував, і звичайно, що я би на виконком прийшла. Очевидно, що міська рада не покликала тих, хто вони свідомо знали і розуміли, буде голосувати проти цього і хто надасть наголос розголосу цієї ситуації. Захоронення 1 метр кубічного побутових відходів коштує 41 гривню. Львів платить за захоронення у Коломиї майже вдвічі більше – 72 гривні, розповідає Ігор Слюзар. До слова, сміття не привезуть однією партією. 2000 тонн – це 3% від нашого річного захоронення. З точки зору екологічних втрат немає, бо це досліджує санепідемстанція, щоб Львів тільки побутове сміття вивозив. З точки зору людяності, я думаю, що це рішення правильне. Тим більше це не означає, що нам 2000 тонн сміття привезуть в один день. Вони будуть везти рівно стільки, скільки їм вийде в різниці. Ви будь якісь громадські слухання забажали? Що таке? Які громадські слухання, як біда була в суботу? Угу. Йому було важливо, щоб в суботу він міг. Тому був нагально зібраний виконком, і щоб не збиратися на кожну машину сміття, ми дали зазор, який нам нічого не коштує, по великому рахунку. Тим більше, ця робота буде оплачена, і потім заберуть в тій кількості сміття. Тобто тут дуже проста логіка. Вони платять за захоронення, так же само, як і міське населення. І сьогодні постало питання, добре, чому ми маємо тоді приймати з Коломийського району сміття? Це ж активісти заходять вже. Тому що сільські громади так само не можуть вирішити своє питання. Люди проти такого рішення. Кажуть, нам і Коломийського сміття вистачає. Звалище зроблено, воно просто зроблено супер всіх екологічних норм. Перше, тому що з тої сторони йде річка. Там колись і рибу ловили, раки були. Тепер це все, що тут гниє, все стікає туди у воду. Тобто воду пити практично неможливо. А потім воно падає у пруд. Місцеві жителі, що по вулиці Косачівській живуть, там оцей район, весь Канада, дихати було просто неможливо. А тепер ще будуть везти зі Львову. Ну та давайте вже з цілої України.
так уже мілочитись. Ми ж гостеприємні, правда? Мені просто інтересно, якщо рахується, що Коломия – це туристичне місто, і підприємства, які тут колись були, не хотіли відновити тільки через те, що воно рахується туристичним містом. Нічого з підприємств не відновлено. То якщо сюди будуть збиратися вивозити цілу купу мусору, то що це за туристичне місто? Якщо підприємство, яке дає людям роботу, не можна відкривати у туристичному місті, а мусор вивозити можна. Пан Ігор мешкає неподалік звалища на вулиці Залізничній. Таким сусідством чоловік невдоволений. Каже, воду з криниці не п'ють, та й неприємний запах зі звалища. Як лиш зійметься сильніший вітер, одразу на подвір'ї. Сказали, що мають з Львівської області мусор возити до нас. Ну, нам і так вистачає свого мусору. Не знаю, чому таке прийняв рішення, хто це прийняв рішення, з ким це погодив рішення, це я не знаю. Тим більше, чому там не збудують таке місто крупне, Львів, і вже там не можна збудувати завод по переробці мусору. Як воно тут живеться? Чи запах є поганий? Не раз буває, що так само мусор підпалюють, і коли вітер несе у сторону, то просто неможливо, то такий прямо утворюється смог. Пані Ольга живе у Миколаєві та її чоловік родом з Писанкового міста. На акцію протесту прийшла свідомо, адже приїздять з великого міста і в гості до батьків, і дихати чистим карпатським повітрям. Будь ласка, будуйте завод, будь ласка, переробляйте це, ніхто не буде виходити тут проти, ніхто нічого не буде це. Мені Коломия дуже подобається, от центр, да? Там прибирають, бо там туристи, всі бояться туристів, що про нас скажуть. А то, що за Коломию, нікому не цікаво, навіть дорога ця, Коломию не можна виїхати. Ну, я тут бігаю на пробіжку, воняє. Я проти сміттєзвалища. Коломийське сміттєзвалище приймає непотріб з Коломиї та з району. Наразі тут захоронено майже 52 тисячі метрів кубічних сміття. Чверть усього об'єму звалища – понад 12 тисяч метрів кубічних відходи з Коломийського району, розповідає Ігор Слюзар. На сьогоднішній день ми захоронюємо в рік більше 50 тисяч кубів сміття. З них третина, ну точніше 24%, це 40 населених пунктів навколо Коломиї доставляє сміття. Тобто сьогодні ми допомагаємо навколишнім селам, 40 сільським радам захоронювати сміття на рівні Коломиї. Причому у кількості ви почули 12 тисяч. І чому викликає супротив 2000 тонн сміття, яке тимчасово там положить, а в нас, слава Богу, ще є 8 гектарів під сміттєзвалище, це приблизно при такому темпі маємо до 10 років. Ми, як українці, повинні сусідові допомагати, а не сваритися. І це була основна ідея. За майже десяток років на сміттєзвалищі гори непотребу. Тут ціле ромське поселення. Вони заробляють гроші, вибирають пластик, скло, цінні метали і продають. Загалом картина не з найкращих. Зараз ми знаходимося на Коломийському сміттєзвалищі. Під нами гора. Гора сміття. Гора висотою приблизно в 10 метрів. Одразу внизу об'їзна дорога, поблизу електроопори. Їхня середня висота 9 метрів. Ми стоїмо вище. Менше як за кілометр живуть люди. Сморід від бруд для них – щоденне явище. Особливо, коли звівається вітер і робиться ось такий буревій із пакетів. Так люди ж будуть в цьому сморіді. Це варто було. Це все за нас пустить. 2000 тонн сміття – це приблизно двомісячна норма коломийських відходів. Еколог Роман Савінський наразі не в Коломиї. Ситуацію коментує телефоном. Екологічного лиха поки немає, каже пан Роман, але вихід із ситуації бачить зовсім інший. Я би сказав, що Коломия – це дуже маленька точка на карті, 60 тисяч населення, що набагато є більші міста, які могли би це прийняти. 2000 тонн сміття – це багато, чим воно може загрожувати, якщо його частинами будуть привозити, а не усе зараз? Це залежно, це в нас буде на постійній основі воно складуватися, чи тільки тимчасово. І взагалі, що краще би був сміттєпереробний завод, а тоді б вирішувались такі питання. У нас і так з сміттям в Коломиї доволі критична ситуація. Взагалі, я бачу вирішення цього питання, якщо все львівське сміття відвести в Чорнобиль, в зону відчуження. Там вона взагалі заражена, розумієте? Ну, от така моя думка. У неділю вже привезли перші машини зі сміттям. Це 40 тонн відходів. Активісти обіцяють встановити контрольно-пропускні пункти і більше не пропускати машини із львівським сміттям.
Ольга Гайриджук, Сергій Гурмак. Спеціально для подій телеканалу НТК.